Що? Є. Є. Ну що, ми вже на центральну зміну взяти? Ну, не знаю, я просто думаю, що засідання, розумію, засідання розпочалося, закінчилося. Зараз перерва до 16. А хто тобі сказав, що тут не цікаво? Ну, так само, тут то само цікаво. Пішли зробимо в ньому напряму камеру. Давай ми к нам напряму. А ми зараз запозвони камеру до там мобіль. Чекай, що зараз відбувається. Насправді я тут хочу сказати, Толік, вони повелися абсолютно непрофесійно. Тому що ні, я все розумію. Але... Сперечатися, ми просто все втрачаємо час. Зараз будуть надавати прес-конференції, але, як правило, вони потім надаються в Париж. Я забула свої телефони. А я тобі телефонувала, думаю, що ти трубку не береш. А як правило, вони вже дають в новинах в порізаному вигляді. Я думаю, що ми краще вам покажемо все, що тут відбувається наживо, подивитися. Я зараз піду, візьму свій телефон, чи добре? Добре, біжи. Богдана забула телефон, зараз бігає за телефоном. Можливо, у кого які запитання? З задоволенням дам відповідь на них. Ірина Берлін, ти пишеш, знову немає трансляції. Справа в тому, що іноді вона падає. Ми її піднімаємо і далі будемо вам все розповідати. Перепрошую, що ви казали? Казали, так. Ми тільки що проходили, було все спокійно. А з якої сторони? Уже? Я тобі не спрацю. Я забираю апаратуру. Не знаю, чи це правда, але погугліть, будь ласка, та напишіть мені в чаті. Тут між журналістами пішов кусок, що штурмують адміністрацію президента. Правда це чи ні, я не знаю. Зараз спробуємо з'ясувати. Зателефонуй комусь, хто там десь поруч, що ця дівчинка, журналіст, їх хтось зателефонував теж зі стріму. Вони кажуть, що штурмують адміністрацію президента з якоїсь сторони. Ми можемо сюди повернутися будь-який час на 16.00, тут знову засідання. Ні, я розумію, але не дивись. Саша, ти розумію. Що там поруч? Що там поруч? Що там? Десь, так. Да. Ну тут між журналістів пішов такий слушок, правда? Ні. Ну зараз, так. Тому якщо туди підемо? Там же все. Що, Саш, там поруч десь якийсь штурм адміністрації президента? Ну тут, ми поясню ситуацію, ми в Верховній Раді, там журналістів слушок пішов. Журналісти побігли туди, питання, може ти перевіриш, що там? А, там просто мітинг, ніякого штурму немає, так? Я зрозуміла. Ну добре, як вас там називається? То ми зв'язалися зі своїми колегами, вони кажуть, що біля адміністрації президента все спокійно, там просто мітинг. Ну, в Верховній Раді, дивіться, перерва, до 16 години нічого теж не відбувається. От, ну тим не менше, ми тут ходимо, повертаємо. Давай. Пішли покажемо телевізор. Правила по ложу преси. Ні, ну так давай хоча б попитаємо, будемо інше. Розпитаємо. Ну до неба нас питає, що буде все не відбувалося. Ну, пішли. Ну, пішли. Добрий день. Тому що тут відбувається все річ, чому про нас? Нічого не відбувається. Ну, ми бачимо, що нічого не відбувається. Трошки пізніше перейшли, що там сьогодні було. Ми збиралися розглядати бюджет. Наскільки я розумію, там ще був один законопроект щодо повернення до редакції 2004 року. Взагалі було таке порядковано. Депутатів не можна запитати, тому що, на жаль, система розгляду законопроектів така, що депутати не мають ніякого стосунку. Ви маєте на увазі мажоритарщики? Все,
місця, є прерогатива погоджувальної ради, відповідно треба питати тих людей, які беруть участь в погоджувальній. Ви допускаєте, що коли проходять засідання, не знають виконавчого директора? Депутати не обізнані, на жаль, з попереднім порядком. Це капець. Це залежить від учасників погоджувальної ради, це раз. І наступний ще гірший момент, тобто навіть поле компромісів, воно не залежить від депутатів мажоритарників. І це прикрий факт, тобто фактично поставлений в ситуацію спостерігачів. А раніше? Раніше, ну, по-перше, за попереднім виборчим законодавством у нас не було позафракційних мажоритарників, була лише пропорційна система, і були представники фракції. Відповідно, вони радилися, кожен в межах своєї фракції. Тепер же інше виборче законодавство, відповідно, воно повинно було передбачити іншу систему представництва. Але регламент не дає можливості належної репрезентації депутатам, які були обрані по мажоритарних округах самостійно. Відповідно, вони зараз поставлені на ситуацію спостерігачів. Саме треба зробити не всі. Ну, регламент, принаймні, цього не передбачує. Дякуємо. Тобто ми тільки що у Олеся Донія запитали, про за що будуть сьогодні голосувати, чи будуть, чи ні. Він каже, ну я мажоритарщик, справу тому я не знаю, що сьогодні будуть, які законопроекти будуть розглядати. Слухай, ну я скільки працювала в Верховній Раді, я насправді, готувала завжди зранку, про що буде йтися на засіданнях. Але ну, для мене особисто це новина, що депутати не знають порядку. Ну я теж в шокі. Вони йдуть в Верховну Раду. І вони не знають, що тут сьогодні буде відбуватися. Вони йдуть в Верховну Раду, абсолютно розуміють, що за які законопроекти вони будуть голосувати. Чи і які законопроекти будуть розглядати, ну, звичайно, це можна зробити висновок, але так воно є, що вони ці законопроекти не встигли з ними ознайомитися. Давай просто познайомимося, що тут у нас є, дивіться. От у нас тут є для депутатів, народних депутатів, у нас тут є, дивіться, міжміський дзвіночок і десяточка. Тобто тут можна зайти і поступати. Десяточка – це он соточка. Да, от тут... А, соточка – це адміністрація президента, а десяточка – це? Ще. Ні, стакан. А це уряд. Бачите, воно... Можна в уряд подзвонити, дивіться. Це внутрішні телефони. Секретні. Так, це секретні телефони. Так, я просто тут знаю, що тут у нас ще знаходяться туалети. Ну, я не знаю, там коректно, некоректно заходити в туалети Верховної Ради. От я так вам прикрию, покажу, тому що це все-таки туалет, то не це жіночий туалет. Це жіночий туалет, ну от отак от виглядають туалети. Ну, нічого особливого. Толі теж мова не ламанувся за мною задачі туалет. Журналістка цікаві зіграла свої, бачите, але вже вчасно зупинила. Так, ну от вони, ці кулуари. Куди допуск мають не всі. Тут, до речі, в нас проходить реєстрація. Тут можна підійти і запитати сьогодні, ну там якогось депутата, чи є він там, чи немає. Зараз вже просто реєстрація закінчилась, але ви хочете знати, чи є той депутат, чи ні. Просто приходите дивитися на літеру. Хто там є, ну, наприклад, там Порошенко, умовно кажучи. Ну, питаєте, є він чи немає його. Так можна піймати депутата. От. Ну що, йдемо далі. Ось картина прийняття Конституції. До речі, той самої Конституції, яка зараз не дає можливості вийти з цього, цієї політичної кризи. От реально. Прошу всіх допитують депутатів. Що, і нам попитати депутатів? Ходять, ідуть коментарі ці депутати. А давайте вам входи і виходи покажу. Тут же просто розумієте, з різного боку різні люди входять. Наприклад, там опозиція з цього боку. Комуністи, партія регіонів виходить з того боку. Я вам більш того скажу, у нас буде така можливість, що... Ми послухаємо, що нам депутати наші кохання розповідають. Ми можемо... Ми можемо... Знаєш, що така, що особливо цікаво тут немає, я так подивлюсь, ми просто збігалися. Я думаю, що ми о 16-й мусимо сюди повернутися. Подивіться, там якісь брифінги чекають. Так, знімці. О, то ми можемо, давай пішли на третій поверх в ложі преси. Ходім. Так, я зараз вам покажу ще. У нас ложа преси. Ходімо в
ринком вже преси, подивимося, що воно там відбувається. Купа всяких входів-виходів. От. Ну, ви б писали мені, що ви хочете дізнатися? Я б вам показувала. Так що я чекаю коментарів від вас. Коментуйте, так буде і вам, і нам цікавіше. Тут інколи депутати дають теж коментарі. Це ложа. Тут можна зайти в ложу пресу. Тут відбуваються різноманітні виставки. Дивіться, вон тут про Голодомор виставка. От. Ну, тут, як правило, наші колеги беруть інтерв'ю депутатів. Так, якось порожньо і нецікаво. Ну, то йдемо. Ладно. У вас сьогодні якісь особливі списки акредитації чи що? Ні, ні. Дякую. Дивіться. Ну що, давайте я вам тебе покажу, як виглядає ложа преси. Ну тут зараз преси насправді дуже мало, тому що засідання немає, як правило, тут буває дуже багато народу. О, привіт! Привіт! Привіт нашим колегам. Що у нас тут відбувається? Нічого немає? Нічого немає такого. Приходь. А, 16 по 16. Ні, ну бачиш, деякі депутати ніяк до цього часу вийти не можуть. Що їм робити? Ну давай подивимося. Вони працюють в поті чола. Та я бачу. Дивіться, хто зараз сьогодні є. Вам звідси не видно, але я тут бачу Інну Богословську. Слава ще є. Кожем'якін є, Бондаренко є. Ну так. Два Бондаренка є, дивіться. І жіночий. І жіночий статі, і чоловічий. І Олена Бондаренко є. І Володимир Бондаренко є. Ще два Бондаренка сьогодні є. Тож треба так. Ну, хоча всім інших, нікого іншого немає. Так порожньо. У Верховній Раді, бачите? Ну що, подивимося, що у нас тут ще є. Купа мені завжди подобався у Верховній Раді. Декілька депутатів, мабуть, до 16-ї залишилися. Ну так, тут навіть, кажу, двоє Бондаренків було. І Олена, і Володимир. Володимир до цього часу сидить. Богословська бачу. Так, сидить, сидить. Богословська. Тут наблизити не можна? Ну, можна якось. Наблизити не можна? А не це воно? Ні, це звук. Ой, значить, ти вимкнув звук. Він вимкнутий. Він не повинен бути вимкнутий. Та ні, ти вимкнув звук. Він вимкнув, да. А що? Він завжди був вимкнутий. Так а навіщо? Слухайте, а ви чуєте нас взагалі чи не чуєте? Так, це звук нам. Ну, то хай буде вимкнутий. Давай, ви щось говоріть, тому що, ну, абсолютно не зрозуміло. Ви нас чуєте, не чуєте? Чую, 200 чоловік. Пошли в буфет. А толку туди дзвонити? О, нарешті я бачу, що ви вже пишете. А, там пишуть. А, обновити чат потрібно було підвести. Так, що за мітинг? Там мікрофончик, треба, напевно, вже переходити на мікрофон. Розживемося на більш якісну апаратуру. Буде все, якщо розживемося. Ну все, коротше, пішли. Треба на 16 годину приходити тут. Особливо нічого знімати. Сенсації не вдалося, але принаймні давай ми вам всі покажемо, поки зараз нікого немає. Ми будемо показувати всі найцікавіші місця. Пішли. Абсолютно так. Можу всього боку спуститися, до речі. Ну, зончики навіки красиві. Фікуси. Ні, на Верховній Раді насправді достатньо приємна атмосфера. Ні, тут якраз палять. Зато ти можеш вже піти там, де попалять. Я не можу йти там, де палять.
Ні, горло одразу. Ну, взагалі-то нібито в приміщеннях адміністративних, коли то не можна. Ні, ну є кімната для паління. Згідно закону. Дивіться, згідно закону. Ти ж знаєш, чому вони прийняли закон? Тоді дуже так складно приймався закон. Тому що тут більшість депутатів палить насправді. Палить, там жорстко дуже. Ну, ще й буфет, можна сходити в буфет. Можна. А що хочеш? Ні, ну, нам хотілося дізнатися, чи... Доброго ранку. І дивіться, вже перерва, я зараз відповідаю, значить, дивіться, зараз перерва Верховної Ради малася сьогодні, як правило, так, сьогодні, як правило, сьогодні насправді відбувалося наступне. Ну, мали голосувати бюджет, але бюджет не проголосували. Більше того, нам теж казали, що будуть ще вносити законопроект про повернення до редакції. Ну, давай. Привіт. Які би я повинна попасти була серце. Бо я знаю, що все рівно все вкрадуть. Ну, якщо відкрито 30% всіх до бюджетних по державним закупівлям, 30% це найменше, вкрадеться. А в більшості откати йдуть до 60%. Такого в житті ще не було. Про що йде розмова? І тому от все це є лише небо зняти. Ну, хочу сказати, що ще раз казала і буду казати. Люди ненавидять зараз всіх. І це їх право тільки в одному. Вони не живуть. Вони существують, як кажуть право. Це просто не життя, нема роботи. От хто-небудь з вас може мені відповісти, як можна прожити на 1000 гривень? От просто, давайте не брехати, давайте чесно скажемо. Так хто живе? 80% населення. 80. Це просто жах. 13 мільйонів пенсіонерів. Ну, стоїть, захопився куже і не відірвати. Ну, дуже цікаво, як прожити за 1000 доларів. Гривень, перепрошую. Ну, так от. Відповідаю на запитання. Значить, можна знаходитися в Верховній Раді, коли немає засідань, особливо, коли перерва. Принаймні, бачите, тут є люди. От і тому можна знаходитися. А, я, до речі, вас цікавить, скільки коштує в буфеті сік. Ну, ми можемо ходити ще, до речі, в буфет. Коли тут немає чого робити, то можна спокійно піти до буфету. Так, Альонка, доброго ранку. Звук є. Так, що ви нам ще пишете? Повідомляю ще раз. Там був невеличкий мітинг під адміністрацією президента. Наші на паралельному каналі знімали, але кажуть, що там більше нічого особливого не відбувається. Тому ми туди і не пішли. Ну дійсно, тут особливо нічого не відбувається, тому я, напевно, Толіка заберу. Перевіримо, скільки там всі коштує в уфеті. Була б цікавіша інформація, я б, звичайно, вам її показала, продемонструвала. Зараз в цій ситуації, коли ми побачили, що йде таке беззаконня, може не отримати? Не може. От просто не може. І він не розуміє, що далі не буде, все буде тільки, я ж їм кажу, що це ж пружина, яка закривається. Ну, оригінали, ви з ними не пробували домовляти? Ви знаєте, я була здивована, але я з багатьма людьми говорила. Знаєте, що вони мені кажуть? Шура, ти можеш піти йому це сказати? Янукович. Скажіть, а не складається у вас враження, що Янукович? Тобто вони навіть не можуть це сказати. От каже, у нас таке ж відчуття, що він отримує скривлену інформацію. Саме ось таке запитання мені було. Не складається враження у вас таке, що так? Три батюшки мені зателефонували в один день. Один з Миколаєва, один зі Львову і один з Києва. Я навіть не запитала, скільки церков. Просто в один день співпали і кажуть, що Кужель, ми отримали для себе внутрішній сигнал. Сказати тобі, іди до Януковича. А я говорю, ну чому? Було, який день? Це було неділю. Чому? Неділю. Навіть перепрошую, субота, бо ми говорили про благословенну суботу. Я говорю, чому я? Я ж не можу, я не голова фракції, я не маю права говорити якісь рішення. Може тому, що я завжди кажу на основах Біблії, що я дуже багато зсилаюсь на Біблію, що я її читаю дійсно. Бо все, що зараз проходиться, все в Біблії описано. Нічого нового! Що це так, а що ж ви маєте сказати? Йому сказати? Чому? А то що... Відкрити очі? Грабу карманом нет.
сонечко. А та біда, яка він зараз передає на своїх дітей, онуків, не вимолить жодна церква за будь-які гроші. Так а що ж батюшки звонять, чого вони волнуються за долю Януковича? А ні, не за долю Януковича. Бо для віруючої людини нема поганої або гарної людини. Я не сужу Януковича, я його просто не сприймаю. Бо судити його буде Бог. Я хочу сказати про інше. Я хочу йому сказати, що якщо він цей трикутник не зруйнує, він в ньому і буде захований. Трикутник? Генпрокуратура. Звідси не видно. Знаєш, як я хочу сказати? Ну, Кужель каже, що складається враження, що Януковичу теж, ну, особисто є враження, що Януковичу подають викривлену інформацію. Ну, то ясно, що він обмежений. І що він знаходиться поза інформаційним полем, ну, тобто не до кінця. Пішли. Я б каву випив. Слухай, ти знаєш, що я тобі так чесно скажу? Чесно, от я скажу, дивлячись на камеру, народ, мені в Верховну Раду не хочеться, тут нудно. Тут якось так гнітюча така атмосфера. Мені просто, та ні, питання не в тому. Питання в тому, що коли мені казали, що Богдан, йди роби політичну кар'єру, я сказала, ну мені так, цікаво. Що буде зв'язок, ми зараз рухаємося в буфет. А що у вас? Є, поки що є. Тут справа в тому, що воно напівпідвальному приміщенні знаходиться. Ну я тільки каву вип'ю. Тут не працює сушка. Сушка не працює. А ця? Ну, та працює сушка. Ні. Я не жодна. В Верховній Раді жодна сушка не працює для рук. Народ, тебе не видно. Тебе не видно, світла не вистачає. Ну, ось сюди. Народ, я вам зараз покажу там, де скупчилися всі, коли Верховна Рада не працює. Ви знаєте, куди ми йдемо? Ми йдемо в буфет. Так, улад, стаду. Крутаура, ласка. Ой. Дан, чуєш? О, ми бачимо, що чим харчуються наші обранці народні. А? Не можна? Це ж їдальня. Не можна? Блін, ну я вийду поки що. Знаєте, є генетика. Ой, зараз ми Богдана принаймні з'ясуємо, в їдальні не дають знімати. Давайте так, я зараз на декілька хвилин від'єднаюся, з'ясую, що там таке. Ну, не хочеться на конфлікт все-таки йти, для того, щоб ми надалі могли сюди проходити. How much, Ніколс? Я вийшов зараз з їдальні, я стою на вході біля неї. Фото та відео зйомки заборонені. Давайте так. Не знаю чому, але чомусь їдальні нам забороняють знімати. Виходьте звідси, нам нудно. Влад став, зараз ми кави вип'ємо та підемо.